Я там был. Та, нічого зараз. Спортзал. А колись мені мало? А, спить. Ну, добре, кохана. Іду я ночі. П'ять років у СІЗО минали за одним сценарієм. Той вечір для Андрія нічим не вирізнявся від інших. Але раптовий виклик до начальника СІЗО став несподіванкою. Андрій, на вихід! Більше до камери Андрій не повернувся. Його сусід одразу відчув недобре. Минулого року у будинку Яни Магелат пролунав тривожний дзвінок. Телефонували із СІЗО, де знаходився її чоловік Андрій. Його сусід по камері повідомив Яні, що вже четверту годину її чоловіка не можуть знайти. Він порадив Яні миттю приїжджати і рятувати коханого, але було вже занадто пізно. Сьогодні ми розслідуємо смерть Андрія Данилюка. Це складне і небезпечне розслідування. Яка правда приховується за металевими ґратами в'язниці? Ви дивитесь ток-шоу «Глядач як свідок». Мене звати Максим Сікора. Вітаю. Тоді я тільки розвертаюсь, мені зразу фари в глаза. Не менше 13 ударів нанесено в голову тупим металічним предметом. Навряд чи це був серцевий напад. Тут і так невооруженим глазом видно, забили просто. Ну. Це не зовсім законно, тут треба розбиратись. Ну, це вже якийсь блокбастер, от чесне слово. В соціальній мережі «Глядач як свідок» надійшло повідомлення від вінничанки Яни Магелат. Вона благала з'ясувати, хто і за що вбив її чоловіка. Мене звати Яна. Я жена убитого Андрія Данилюка в місті Хмельницькому, СІЗО номер 29. Я свого мужа хоронила з памперс на голові. Тобто у покойника, скажімо так, сочилась кров. Понимаете, о чем? Ну, то есть это такая сердцевая недостаточность, как версия о том, что сердцевая недостаточность. Вот. Я очень прошу, кто только может мне помочь, помогите, пожалуйста, восстановить справедливость. Сьогодні Яна в нашій студії, вона приїхала сюди, аби добитися правди і з'ясувати, хто вбив цієї чоловіка. Явно, ми вас вітаємо. Вітаю. Яна, давайте все спочатку. Розкажіть нам, будь ласка, як ваш чоловік опинився у СІЗО? Була драка на дискотеці у нас в Кам'янець-Подільський. І він там подрався, і на нього написали заявлення, його осудили в 2011 році. І скільки він часу провів у СІЗО? 5 років. А коли він мав вийти на свободу? А, ну, йому дали срок 8 років. 5, з яких він відсидів. Тобто через 3 роки він мав звільнитися з в'язниці. Андрій Данилюк, 30 років, проживав у місті Хмельницькому. Був одружений із Яною Магелат. Подружжя виховувало сина. Мав бізнес, професійно займався спортом.
у 2000 році потрапив у СІЗО за розбій. 21 жовтня Андрій був убитий у Хмельницькому СІЗО. Як часто ви бачились? Ну, раз в дві тижні ми виділись стабільно. І постійно були на зв'язі, ну, тобто, телефон. Наші журналісти побували вдома у Яни і Андрія. Давайте подивимось, як жили ці люди і про що вони мріяли, що планували. Увага на екран. Коли Андрюшу посадили в СІЗО, коли його закрили, мене дійсно могли поняти тільки ті, хто це пережив. Не просто навіть пережив, когось закрили, а в кого була сім'я, яку ти хотів. І рожала я теж при чоловіку, він мене стояв рядом. І перший, хто Тимура взяв на руки, це був Андрюша. Босічка моя, іде мій маленький, іде, іде моя сонечка, ай ти босічка. Коли Андрюша мав вийти з СІЗО, ми планували повінчатися. Ось, у нас були ікони, які чекали цього моменту. Андрюша і Тимур дуже сильно ж мечтали про те, що у нас буде свій дом великий, своя ферма. Ми б мали би свій магазин біля дому. Ми планували мати ще дітей, ми ще хотіли мальчика і дівчинку. Він казав, що доця буде ще більш папина, буде його ще більше любити. Якби мені дали можливість помінятися своїм чоловіком містами, я б це зробила не задумуючись. Тому що мій син толком не почувствував любові папиної, не він не побув. Максимальну роль не зіграв в житті сина свого, хоча він його дуже любив, я це знаю. Яна, спробуйте, будь ласка, згадати, що відбувалося того страшного дня, коли не стало вашого чоловіка. Ви тоді спілкувалися з ним? 17:10, останній раз я спілкувалася по телефону зі своїм мужем. Тим вечором. Ви звернули увагу? Можливо, він був чимось занепокоєний? Ні, все було як звичайно. Це була звичайна розмова? Так, да, звичайний розговор, так. Да. Він повинен був покушати, якраз готував ужин. Все було як звичайно, нічого не передвіщало біди. Коли і від кого ви дізналися, що з вашим чоловіком щось трапилось? Ну, мені позвонили з СІЗО, ребята, які там знаходяться. Це того самого вечора? Так, да, 21 числа, це в 21:36 ровно. Вони мені перезвонили і сказали, що мій муж вийшов з камери, його вже нету 4 часа, його ніхто не може знайти, телефон у нього відключен. І на території СІЗО відбувається, ну, якась метушня. Там приїжджали з управління, і з обоза була 99-та, і скорая приїхала, і непонятно, що відбувається. Вот. Я одразу сіла в машину, поїхала в Хмельницький. Где-то в 23, може 20, вот так вот я була уже возле стен СІЗО і позвонила в дзвінок туди. І що, як відреагував на ваш візит охоронець? Ну, він відкрив двері, я сказала, я вот такая-такая, хочу побачити свого мужа. Назвала фамілію, ім'я, отчество, він сказав, подождите 5 минут, отошел, вернулся і сказав, приходите завтра з утра. А ви бували там часто, охоронець вас знав, да. І ви його також? Ми спробували максимально точно відтворити той вечір, коли Яні повідомили про зникнення чоловіка. Давайте разом подивимось, як це було. Віталік? Віталік, де Андрій? Фіночка, ви хто? Віталік, ти чого? Де Андрій, як ви питаєте? Жіночка, це закритий об'єкт. Залиште, будь ласка, територію. Віталік, я нікуди не піду, доки не побачу свого чоловіка. Тривога переповнювала Яну. Вона й досі не могла збагнути, куди пропав її чоловік і де його шукати. Його вже нема. Пробуй лікарню. Але наступний дзвінок змінив її життя назавжди. Алло? Яна, ти де? Я в лікарні. Андрія шукаю. Не шукай. Він в морзі. Алло, це хто? Алло?
Ян, розкажіть про цей телефонний дзвінок. Хто вам повідомив про те, що шукати Андрія треба в морзі? Ну, це був Саша, його зовут. Він приходив по ділу з моїм мужем в місті. Зрозуміло, ви поїхали до моргу. Що вам там сказали? Ну, просто, що є таке, да, у них поступив СІЗО, от привезли от Андрія к ним. І більше нічого, ніякої інформації ні більше не дали. Вас туди пустили всередину? Цієї ночі ні. Ми поїхали, виходить, з отцом в 4, це було в 4 часа утра. Ми поїхали за адвокатом, вернулись в Хмельницький. З адвокатом це где-то в 6 утра. Всі ми сиділи під моргом, поки не прийшов доктор. Когда уже пришел доктор, только тогда он, после того, как они сделали уже ростен, только тогда они нас пустили. Это уже где-то было в 11 часов. До нас звернулася Яна, чий чоловік Андрій при загадкових обставинах загинув у СІЗО в жовтні минулого року. Спочатку жінці подзвонив співкамерник чоловіка і попередив, що може статися щось жахливе. А коли жінка приїхала в СІЗО, їй повідомили, що чоловіка потрібно шукати вже в морзі. Що вразило Яну, коли вона побачила тіло? Хто і навіщо вбив її чоловіка? До нас приїхав батько Яни. Олександр Магілат. Я хочу запросити його до студії. Олександр, скажіть, будь ласка, чому вас так довго не пускали до моргу? Ви знаєте? До мене тоді в ту ніч дзвонили багато заключених. Навіть не знаю, хто то. Імена їхні. І один із них сповів, що Геннадійович. Навіть знав, як мене вже звати. Це були люди з СІЗО? Да. Ми поїхали, значить, під лікарню. Зайшли в приймальне відділення. Потім вже, коли під'їхали, спустились до морга. Під'їхала патрульна машина. Засвітила номера нашої машини. Під'їхали до дверей, розвернулися, поїхали до дверей морга. А з морга вже вийшли два в гражданському, діти і одна жінка. Це вже були, значить, люди, які, нікому не секрет, що намагаються затерти заключення медекспертиз. Ага. Поховати. І ви думаєте, саме тому вас так довго не пускали до морга? Ну, я піднявся наверх, вони сіли в патрульну машину. Так. Я піднявся наверх, вони від'їжджали. Коли я вже позвонив морг, охранник сказав, значить, що приходьте в 9 годин ранку, бо тут так і назвав, значить, менти. Угу. Все. Значить, я постояв, з ним ще так переговорив, кажу, може пустити, щоб дитина подивилася, значить, він сповів, що Данилюк Андрій, значить, в нього запитав. Тут він каже, да, є такі. Значить, тоді я тільки розвертаюсь, мені зразу фари в глаза. Засвітили фарами, постояли минут 5. Я стою біля морга, патрульна машина теж стоїть, і світить мені в глаза. Коли я почав відходити, вони розвернулися і так і вже виїхали з території лікарні, я спустився до автомобіля. Ну, і тоді ми з Яною, значить, зразу я поїхав на Кам'янець-Подільський, взяв адвоката, і в 9 ранку я вже був там. Яно, ви ж першою побачили тіло Андрія, так? Ну, ужасне зрелище було. У нього полголови у нього не було. Тобто йому нанесли, були 3 заключительних удара в череп. А того наступила смерть. Ну, це по, вже ми знаємо, що вам навіть вдалося зробити фото там. Да, я зразу зробила, тому що я просто розуміла, що вони не покажуть всього, і я хотіла зразу как бы сфотографировать, чтобы было видно, что сделали просто с моим мужем. Когда вы побачили тело Андрея, он был вдягнутый? Не, он был раздетый, весь полностью был побитый, там тело в ужасном было состоянии. На ножках у него были здесь такие раны, как будто его где-то тянули. Насколько я знаю, это его когда побили, его просто перетаскивали. Это там случилось в бане, его с бани перетаскивали в подвал. А его одяг вы бачили? Це важливо для нашого розслідування. Ні, одежду ні, не бачила, не показували. І ви знаєте, в чому його привезли до моря? Ну, я знаю, він був в шортах і футболці. Ви коли тіло забирали, вам одежду віддавали в морг? Ні. Ми маємо фотографії, які зробила Яна у морзі. Ви ці фотографії показували кому-небудь у СІЗО?
С работников СИЗО, администрации? Так. Нет, они со мной не общаются, они идут на контакты, никогда не шли. Я была у них раз 15. Они ко мне никуда не вышли, да. У них сразу закрываются двери, все не работает. Я была в управлении в Хмельницкой области, там меня приняли уже, но уже после 40 дней. А до этого со мной никто не встречался. И вам не пояснювали взагалі нічого? Чому нет, вообще, загинув Андрій? Нет, вообще, я была там... Они мне дали свидетельство про смерть, и я их спрашивала, почему так, почему произошло, что случилось. Они вообще не давали никаких объяснений. Уголовное производство где было? В прокуратуре. В прокуратуре. Да. Они вам говорили о причинах смерти? Как вот начинались обстоятельства рассмотрения самого дела они, по факту? Нет, они сказали, все будет видно по экспертизе. Версія людей із СІЗО, працівників, в них була версія, яка вона? Розкажіть. Була, вони хотіли його етапувати, Андрія. І він, виходить, вийшов із камери, його позвали, наскільки я знаю, на розговор к начальнику. Він просто вийшов, вони сказали, вони хотіли його етапувати. І він почав сопротивлятися, і зав'язалась драка, і потім йому плохо стало серцем. Он пошел с ними, сел в машину, но ему стало плохо сердцем, и он упал. А головой он ударился об колесо, поэтому у него здесь следы. То есть это чьи-то показания есть официальные? Это... В уголовном производстве есть эти показания? В уголовном производстве я не знаю, потому что они мне не дают. Они говорят, это досудовое следствие, мы имеем право вам не надавать. Так а кто вам рассказывает эту версию? Они дали интервью пенитенциарной службе. Есть уголовное производство, вы не можете с ним ознакомиться? Не могу. Яночко, це кажу для вас и для вашего захисника, что 221 кримінального кодексу, кримінально-процесуального, перепрошую, вона вам дає таке право, а слідчого зобов'язує надати вам такі матеріали до судового розслідування. Ну, они дали, но только то, что видела я, потому что я была на допросе в СИЗО, когда допрашивали именно заключенных. Висновки експертів судово-медичних ви вже читали? Так, да, читала. Що вони зазначили? Причина смерті? Черепно-мозгова травма. Олексію, а ви прокоментуйте, будь ласка, що це за травми і чи могли вони виникнути від удару об колесо? Ні, вряд ли, тому що якщо б удар була б колесо, як мінімум задівалася б одна частина. Тут ми бачимо травми, характерні з двох сторон лиця, тобто і повністю голови. Плюс явні виявлені гематоми, і навіть якщо добре присмотреться, є згустки крові під носом, які залишилися на щетині, на верхній щетині, тобто верхній губі. Плюс, скажіть, будь ласка, от видно слід від наручників. Вони були на обох руках? Так, і ззаді. Ви смотрели врачебне свідчення о смерті, заключення? Нет, сразу они не дали. Они уже дали, когда на второй день. Мне просто дали заключение. То есть просто... маленькая... Да, маленькая бумажка. А основная? То есть там идет основная бумага, форма? Нет, основную не давали. Владимир Шаповалов, вы бачили эти фотографии також. Как вы думаете, что сталося с этой людиной? Володимир Шаповалов, 40 років. Народився в Афганістані, місто Кабул. Колишній крадій. Загалом провів за ґратами 13 років. У 2007 році був достроково звільнений з в'язниці. З того часу закон не порушував. Одружений, має сина, працює у кіновиробництві. Ну, тут і так невооруженим глазом видно. Забили просто. Ну. Ну, реально розкрутили голову. Ну, тут і так зрозуміло. Ну, сліди. От наручников, как бы. Яркие следы от наручников. То есть мы видим яркие, то есть гематома идет вокруг, то есть яркий след. О том, что то есть, их хорошо прижали, даже сзади, чтобы он практически был обездвижен. То есть руки должны были быть у него обездвижены. А кулаки не сбыты. Я не сфотографировала почему-то. Я была в таком сбиты. Просто это подтверждает, что людина не захищалась. Нет, кулаки на фотографии мы четко видели, что кулаки то есть, не сбиты, то есть нету никаких механических повреждений. То есть нету ни счеса, ничего. Яна, ви проводили незалежну експертизу? Да, проводила. І що вона показала? Ізначально і незалежна експертиза, от це все мені розказала за черепно-мозгові травми, за три удари, за нанесення в голову, за то приблизительно, як це произошло. Как бы, і незалежна експертиза це все мені підтвердила ізначально. Чи порушена кримінальна справа за фактом вбивства, смерті вашого чоловіка? Так, звісно, її да, порушені, але виходить... Уже после того, как я написала заявление, они меня признали потерпевшей, открыли криминальную по 118 статье. Превышение при задержании да, преступника, когда они спецсредства к нему применили, и вот так вот получилось. В нас є коментар правоохоронців щодо версії цієї події. Давайте зараз послухаємо. Нелюб мав бути доповнений для подальшого відбування покарання до однієї із установ виконання покарань іншої області.
Однак при слідуванні до камери для проведення обшуку засуджений здійснив раптовий напад на працівників, завдавши їм численних тілесних ушкоджень. Я хочу наголосити, що фізична сила та спеціальні засоби застосовувалися тільки для припинення протиправних дій засудженого. Будь-які інші предмети, так як це неправдиво вказувалося в деяких засобах масової інформації, а саме застосування там металевих прутів чи молотків, до засудженого Данилюка не застосовувалися та взагалі не могли бути застосовані. Чи проводите ви якусь службову перевірку, можливо, когось відсторонено від роботи? За нашою перевіркою ми не вбачали, що когось необхідно відсторонити. Ось це, власне, офіційна версія слідства. Така, що, така. Ні, це не слідство, це офіційна позиція керівництва цього СІЗО, Державної пенітенціарної служби. І от сама позиція того, що ми нікого не відсторонили, бо ми не вбачаємо підстав для відсторонення, вибачте, є труп людини. Навіть на час проведення розслідування, а навіть офіційно, якого проводить там слідство прокуратури, все-таки було б за належне або відсторонити, або перевести на іншу якусь роботу. Співробітники СІЗО мають право застосовувати спецзасоби – кайдани або гумові палиці. Але є певне обмеження. Це можна застосовувати лише до того моменту, поки людина чинить спротив. Як тільки вона припинила спротив, одразу необхідно припинити застосовувати ці спецзасоби або фізичну силу. Сергій Євгенович Старенький, 42 роки, має 3 вищі освіти – математик, юрист, фінансист. У правоохоронних органах з 1996 року пройшов шлях від молодшого сержанта до голови Державної пенітенціарної служби України. Дуже цікаво дізнатися, Яна, чи є у вас інформація про те, відбувався цей етап чи не відбувався? Чи це вигадка, етапування, так? Когда я приехала к СИЗО, выехала машина... Автозаки, автобус, этапирование. Поехали за ними сразу. Я вышла с машины, там начальник конвоя со мной разговаривал тогда. Я к нему подошла и спрашиваю, есть ли такой Данилюк Андрей Сергеевич у вас в этом. А он сказал, Яна, у меня здесь его нету, и даже в списках у меня его не было. Вы рассказывали нашим журналистам про Изяслав. Я знаю, что при Андрея приезжали, получается, туда с 58-й, с Изяслава. Они приехали его конкретно туда убивать. Убивать? Да, это колония смерти, об этом знают все. У вас есть подставы так говорить только тому, что там відбувають покарання засуджені до довічного позбавлення воли? Ну, только воли, но не больше. Правда? Якщо щось відбувається в одній з установ області, допускається надання допомоги співробітників з іншої колонії. Ну, наприклад, там якісь заворушення і недостатньо сил установи. Можна викликати туди додаткові сили з іншої колонії. І це повинні бути якісь серйозні обставини. Але це не просто хлопці з 58-ї зібрались та поїхали. Вони отримали команду з управління як мінімум. Це підтверджує, що надзвичайне щось там таки відбувалося. Ми розуміємо, що він 4 роки перебував в СІЗО, все було в нього добре, і тут щось трапилось. Так. А після цього щось відбулось таке, що прямо приїхали вже із іншої колонії допомагати вирішувати це питання. Що це відбулось? Я думаю, це було сплановано взагалі, зарані все. Ви з цією інформацією кудись ходили ще? Ну, до правоохоронців, до прокуратури. Звісно. Яка була реакція правоохоронців на те, що ви їм розповіли? Про начебто замовне вбивство. Записали і все. Ви казали, вам погрожував хтось. Я була феміністом, якраз їздила к адвокату. Ко мне подошел мужчина. Я сотрудник, он сказал, где-то в управлении он работает, только не назвался. У меня есть информация. Идемте, я дойдем в сторонку. Я с ним отошла. Он мне начал рассказывать о том, что это такой несчастный случай. Что это вообще, я там его видел, у него там пару царапин было, а потом ему плохо стало. Но я на эмоциях ему говорю, слышу, говорю, я вообще видела своего мужа. Как такое может быть? Он побитый весь. А он начал мне, ну, не сказал, просто не лезь. Не лезь в эту ситуацию, у тебя еще есть маленький, ну, сын, и думай, типа, как бы о нем. Ми ведемо розслідування загадкової смерті Андрія Данилюка у Хмельницькому СІЗО. Понівечене тіло,
рідні знайшли в одному з моргів міста. Але дізнатися, що насправді стало причиною страшної смерті чоловіка, вони так і не змогли. Офіційна версія слідства змінювалась декілька разів. Від сердечного нападу до спроби втечі з СІЗО. Але що насправді трапилось тієї жахливої ночі? Невже Андрій насправді намагався втікти з СІЗО? Чи це спосіб правоохоронців замаскувати вбивство? До нас приїхав найближчий друг Андрія – Пилип Диренко. Пилип Диренко, 38 років, близький друг Андрія Данилюка. Проживає у місті Кам'янцеві-Подільському. Одружений, має доньку. Продовжує підтримувати сім'ю Андрія Данилюка. Пилипе, як ви вважаєте, ваш друг міг вчинити спробу втечі з СІЗО? Ні, він не міг вчинити спробу втечі. Зачем йому було тікати, якщо в нього є дружина, є сім'я, є раді чого жити? Зачем було йти на такий шах і тікати? Тим більше, куди? Куди б він міг втекти? До дитини, до сім'ї, де би його зразу би приїхали і зразу би не йшли. Ну так, а ви з ним спілкувалися? В нього такого в планах не було. В нього в планах було світле майбутнє. Життя з дружиною, сім'єю, діти. Він ще хотів дітей, ще хотів дівчинку, ще хотів сина. У вас є версія того, що сталося? Я думаю, що, скоріше всього, його вбили за якусь інформацію. Що він мав якийсь вплив на установу. Ви вважаєте, що була така інформація, яку можна назвати компроматом якимось? Так, я думаю так, що він мав якісь компромати, тому що ну просто ні за що би його не вбили. А який такий компромат можна мати на подібні установи? Смотря, які отношення у них були. Він мав повагу від засуджених, засуджені на нього рівнялись. Він був таким конкретним лідером і іменно таким сильним стержнем. Ви лучші друзі, так? Да? Ви на самом деле лучшие друзья, вот, да? Чтобы уйти с тюрьмы, в любом случае нужна помощь со свободы. Вот конечно, она стоит, эта помощь. Там, да. Он бы знал бы однозначно. Це перша позиція. Друга позиція, все ж таки, про яку ми не згадуємо, вона знаходиться все ж таки в юридичній площині. Уже в жовтні місяці всім було відомо, що Надія Савченко подала як депутат законопроект до Верховної Ради, і він повинен був бути затвердженим, що й було зроблено якраз у листопаді місяці. Законопроект, який дозволяв всім ув'язненим, які перебували якраз під вартою в умовах СІЗО, зараховувати день перебування, добу перебування в умовах СІЗО, як дві доби перебування в колонії. Тобто, фактично, він на той момент вже розумів, що він після вступу закону в силу міг бути звільненим якраз по відбутому покаранню. Все банально просто. Тому у нього не було ні мотивів, ні підстав, ні умов для втечі. Справа в тому, що причина втечі може бути зовсім різна. Втечі є емоційні і є сплановані. Ті, що емоційні, вони, як правило... Безглузді. Як правило, безглузді, але вони найбільш вдалі, я вам скажу так. Тому що вони не прораховуються і працюють емоції, і засуджений йде на ривок. Знаєте? От. А ті, що сплановані, як правило, правильно Володя каже, хтось про це знає, хтось про це щось почув. Ми і відкидаємо цю версію, тому що з емоційного плану нібито все було добре, кохана дружина його чекає, все нормально, в СІЗО все в нього добре до нього, коли треба, дружина приходить на побачення, телефон у нього є. І, ну, тоді, тоді інша версія, що це ну, необхідність спланова. Да? Ми почули версію, що є якийсь компромат. Але якщо є якийсь компромат, то засуджений не тримає його в себе в камері. Пилипе, хочемо вам подякувати за те, що ви нам розповіли свою навіть версію. Сідайте, будь ласка, на наш диван сюди. Ми до вас ще повернемось. О 17-й Андрій розмовляв з дружиною, а вже о 21:30 він зник з в'язниці. За такий короткий час його не могли підготувати до переїзду. Це можна сказати напевно. Ми встановили, що побої на тілі Андрія вказують на те, що навряд чи це був серцевий напад. Також це не могла бути випадкова смерть, спричинена ударом об колесо. Андрія навмисно за щось били. І робили це з небаченою жорстокістю. Але хто це робив і навіщо? Ось що ми зараз тут в цій студії з'ясовуємо.
хто такий Андрій? Ви можете назвати або пояснити його статус? Він дивився за тюрмою. Сереж, не переживай, у мене є хороший компромат на нове начальство. Співробітники СІЗО самі заносять туди наркотики, телефони і всьому подобне. Якщо він відмовляється від своїх функцій, то, звісно, він не вбирається. Наші журналісти змогли відшукати єдиного свідка цієї події. Людину, яка просиділа з Андрієм в одній камері декілька років. Він один з останніх бачив Андрія живим. І як ніхто знає, що насправді відбувалося у той роковий вечір. Він боїться показувати своє обличчя на всю країну, але погодився приїхати до нас і розповісти усе з нашої таємної кімнати. Ми вам дякуємо за те, що ви приїхали і погодилися поспілкуватися з нами. Скажіть, будь ласка, ви вірите у версію, що Андрій був вбитий під час спроби втечі з СІЗО? Ні, спроби втечі з СІЗО я не вірю в це. А що відбулося в той вечір, ви знаєте? Ну так, я знаходився з ним в камері близько 17-ї години вечора. Прийшов працівник СІЗО і викликав Андрія Данилюка на розмову з начальником СІЗО. Без речей? Так, без речей. Просто відкрились двері, ми якраз готували поїсти. Це була звичайна процедура чи незвичайна? Ось цей виклик в'язня до начальника. Він в тиждень 2-3 рази виходив до нього на розговор. Для вас це не виявилось дивним, що все ж таки ввечері, після того, як закінчився робочий день, по суті, його забирають до начальника СІЗО і поспілкуватись там на якісь різні теми? Коли йому получалось, коли йому треба було. Хто такий Андрій? Ви можете назвати або пояснити його статус у в'язниці? Андрій Данилюк, він був поважна людина. Він був смотрящим за... Так, да, він дивився за тюрмою. І що це означає? Я не розумію. Смотрящий – це хто? Смотрящий в СІЗО – це, знаєте, пережиток від радянських таких часів, коли великими масами засуджених і ув'язаних НКВД планувало керувати з допомогою лідерів, яких там обирали самі засуджені або ув'язнені. Зараз це людина, до якої зверталися, яка вирішує, скажімо так, питання повсякденного життя арештантів. Тобто він такий, знаєте, третєйський суддя і керівник одночасно блатного ходу, скажімо так, який там є. Це керування общаком. Це общак, це якісь фінансові кошти або матеріальні цінності, які збираються на якоби на загальні потреби. Яна, ви знаєте, чому смотрящим був призначений саме ваш чоловік в цьому СІЗО? На самом деле, вот у товарища или у жены папы надо спросить, кто поставил его там, за что и так далее. Потому что люди ему доверяли, потому что люди на него равнялись, потому что люди видели в нем лидера. Смотрящим сразу стал, когда заехал? Нет, конечно, не сразу. Если он стал смотрящим, когда заехал на тюрьму, значит, у него образ жизни был еще и раньше, до тюрьмы, правильно, соответственно? А так как говорят друзья, что он потом стал смотрящим. Ще який був на свободі, він допомагав заключеним. І, виходить, якби привозив їм і сигарети, і їду, ну, допомагав їм. Коли його вже закрили, я так собі розумію, то люди вже знали, хто він, що він допомагає постійно, і якби самі рішають, кого їм вибирати. Не треба робити ідеалізувати із смотрящого чоловіка волонтера, розумієте? Він зовсім не волонтер. Якщо він взяв на себе якісь обов'язки перед блатним світом, то повірте мені, що це не ограничувалось тільки допомогою сигаретами. Це ограничувалось і підкупом персоналу для якихось рішень і питань, і содействие організації поставок заборонених предметів. Ведь мы же, ну, сейчас как просто так говорим, да, поговорил по телефону со мной. Телефон мобильный запрещен в СИЗО. И вот этот канал поставок запрещенных предметов, да, это тоже сфера ответственности смотрящего. Он помогал, да, но не только законно. А теперь вот, Яна, чому мы з'ясовуємо оцей функціонал смотрящого? Ярослав, чому важливо це в цій справі знати? Да все ж банально просто. Ну, по-перше,
ви так добре спілкувалися з ним, часто перебували в нього і так далі, ми можливо говорити про привілей. Привілеї, знову ж таки, в умовах відбування покарання або попереднього ув'язнення надаються не всім і не за просто так. Тобто або надаються за хабарі, або за якісь послуги. А це те, про що говорив от якраз товариш вашого загиблого чоловіка, про те, що, можливо, його вбили за якусь інформацію. І коли ми з'ясовуємо про те, ким була особа, це, як завжди, з'ясовує і слідство. Чому? Тому що це загальний канон кримінального процесу – з'ясувати, ким була людина, чим вона жила. Тому що тоді можливо дізнатись про мотив. Якщо ми дізнаємося про мотив, це буде той клубочок, який можливо розмотувати. А пенітенціарна служба сказала, що це був побіг. Не була це втеча, не був це побіг. А ми бачимо по наслідкам, які настали, да, на його обличчі і так далі, що це дійсно було жорстоке побиття. Якщо це жорстоке побиття, воно повинно було бути чимось спровоковано. Чим? Тобто, Ярослав, це або співкамерники, або працівники СІЗО. Співкамерники смотрящу не будуть вбивати. Давайте запитаємо у таємної кімнати. Скажіть, будь ласка, у вас є версія того, що сталося? Хто міг вбити Андрія? Ну, працівники СІЗО могли вбити тільки Андрія. Чому ви так думаєте? Я... Тому що працівник СІЗО прийшов за ним і викликав його до начальника на розмову. І Андрій вийшов і пішов місті з ним. Цього я мало, думаю, щоб повірити. Що... Які причини для розмови? Або причини навіть для вбивства, я б так сказав. Ну, я так сказати, я не знаю, про що вони там говорили, тому що він мені якби не говорив, про що вони говорили з начальником СІЗО. А чому він був невигідним, як ви сказали? Може він в чомусь і мішав. Може, якийсь компромат в нього і був. Коли Андрій вийшов до начальника на розговор, зайшов потім працівник СІЗО, просто зі мною поговорив, запитав, вообще, ну, розговор не о чом, як діла, отак от. Просто собі зайшов, потім вийшов. Потім опять зайшли люди, які почали мене бити в камері і питати за заначку. Скажіть, будь ласка, а співробітники, які зайшли там через деякий час, вони хотіли забрати речі Андрія чи ні? Я не бачив нічого, вони почали мене бити. Коли били, я почав сопротивлятися, мені накинули мішок на голову і засунули в рот тряпку, кляп, щоб я не кричав. Ну, вас просто зайшли і почали бити? Просто почали бити. Без причин? Без причин, коли мене вже пов'язали, побили. Замотали мені скотчем рот, нос, повністю голову замотали. Я дихати не міг, якби. Потім мені стягнули пов'язку і спитали за заначку. Погрози вам були з боку адміністрації? Ну, погроз якби не було. А Андрію були погрози? Не чув я, щоб Андрію були погрози. Якщо не було погроз, не існувала ніяка заначка, то ваша версія про те, що його вбили працівники СІЗО, видається дивною. Я, якщо дозволите, я втручусь. Якщо ми зараз говоримо про те, що співробітники шукали якусь, ну, наш герой каже, що це заначка, я так розумію, що вони шукали общак, то це не відповідає, скажімо так, умовам того, що відбувається сьогодні. На сьогодні ніякий смотрящий, ніякий вор в законі в кишені з собою общаки і заначки не носить. Ці общаки на сьогоднішній день вони перебувають або у вигляді електронних грошей десь на картках в банку, там, або просто вони на десь, телефоні. Ну, не хочу нікого образити, у родича. Дома лежать в сейфі, і тільки по дзвонику цього смотрящого там родич там комусь їх віддає. Я думаю, що там відбувалось наступне. Андрія намагались перевести до іншої колонії. От. І він розуміє, що якщо він з Хмельницького поїде у Львів, то він там не буде директором, да? Він теж буде поважною людиною. Тому він міг не хотіти з цієї причини їхати. Його, звичайно, мабуть, певним обманом вивели з камери, щоб він не знав, що він їде на етап. Там вже співробітники, більшість їх, так, фізичною силою могли його там змусити пройти до машини. А оцей захід співробітників в камеру міг бути для того, щоб просто забрати всі його речі, які перебували в цій камері. Тому кульок на голову. І разом з ним відправити на етап. Ми знайшли людину, яка з вами не погодиться. Зараз ми подивимося відеосюжет з приводу версії, яка стосується компроматів. Сереж, не переживай, у меня есть хороший компромат на новое начальство.
Он мне сказал о том, что у него есть компромат за полтора месяца максимум. Насколько я знаю, состоялся разговор какой-то с начальством. Разговор шел о наркотиках. Его склоняли к тому, чтобы он действовал в этой схеме, участвовал в этой схеме. Ну, естественно, он отказался. Вероятно, он записал этот разговор. Ось така версія. Схоже на правду. Якщо є якийсь компромат, пройшло вже 3 місяці. Де він? А телефон забрали, Андрія. Планшет, ноутбук, телефон. Вибачте, ваш Андрій людина авторитетна і досвідчена. Він прекрасно розуміє, що тримати відеозаписи, фотографії. Я теж об этом думала. Возможно, оно і є у кого-то. Но просто бояться на даний момент об этом просто сказати. Ну, чого боятись? В інтернет злили цю відеозаписи, все. Чого боятись? Ну, як чого боятись? Ну, от що з чоловіком зробили. Не боясь нічого. Может быть, нашли компромат. Я бы хотела вернуться к Вове, потому что я брала у него интервью. Андрей своему сокамернику рассказывал о компромате. Расскажи, пожалуйста, вот как перед смертью Андрей говорил, что у вас будет все хорошо, потому что Андрей знает некую информацию о начальнике СИЗО, и поэтому все заключенные будут не в обиде. Было такое? Нет, мне он такого не говорил. Що ви взяли, що я говорив за компромат щось? Я за компромат не знаю нічого. Я зараз людина в таємній кімнаті, я так розумію, Аня, відмовляється від своїх слів з попереднього інтерв'ю ця людина, чи що? Цей хлопець, якого тільки що ми дивилися на відео. Так. І цей хлопець, який знаходиться зараз в темній кімнаті, це були одні з найближчих людей Андрія загиблого. І Андрій, як хлопцеві в темній кімнаті, так і хлопцеві, які дає інтерв'ю, він казав і тому одне й те саме. Тобто він казав, що в мене є певні дані про начальника СІЗО, і тому якби я маю на них вплив. Тобто я можу користуватися цими знаннями, які в мене є, і я можу завдяки цьому вирішувати різні питання засуджених. Короче, воровской ход будет на тюрьме. Я думаю, что пошло стечение обстоятельств. Смотрите, да, вот действительно, его хотят перевести в другую колонию, этапировать. Он им там мешал, допустим, да, керівництву тієї установи. Давайте зараз подивимося відеореконструкцію, якби це був компромат. Як би виглядала вся ця історія із вбивством смотрящего в Хмельницькій колонії. І вбивці були працівники СІЗО. Увага на екран. Я там дома. Та, нічого, зараз спортзал. Побачимо нового. Спить. Ну, добре, кохана. Підвернемось. Давай. Андрій страшенно сумував за сином і рахував дні до омріяної свободи. Того вечора, аби скоротати час, він збирався до спортзалу. Вечірній виклик до начальника СІЗО додав тривоги. Андрій, на вихід! Андрій відчував страх, але намагався триматися. Я сказав руки! До начальника на розмову! Він вже здогадувався, що на нього чекає важка розмова. Але піти на поступки не збирався. Раз і назавжди він вирішив для себе зав'язати з наркотиками. Ну що, ти подумав? Подумав. Ні. Хіба подумаєш? Працівники СІЗО розраховували на такий варіант. Тому підготували план жорсткого вбивства. Свободно. Yeah.
У свої останні хвилини життя Андрій думав про сина, а його кохана Яна навіть не підозрювала, що більше ніколи не почує голос свого чоловіка. Журналіст ток-шоу «Глядачек свідок» Анна Терещенка з ризиком для життя перевірила цю версію і з'ясувала нові факти. Аня, це правда? Був компромат чи ні? Ну, так сказати точно ми не можемо, тому що ми не бачимо цього компромату. Але ув'язнені, які були тісно спілкувалися з Андрієм, всі вони казали, що, звичайно, компромат був. І пояснювали це тим, що, можливо, Андрій або записав це на аудіо, це була аудіозапис, або це був відеозапис на телефон. Це могла бути розмова з начальником про... якісь домовленості, які його заставляли робити, або обговорювали, що треба робити, і Андрій не хотів це робити. Наприклад, що він міг не хотіти робити? Наркотрафік. Наркотрафік? Так. Начальник СІЗО хотів, щоб з свободи потрапляли в СІЗО наркотики, і Андрій повинен контролювати був цей процес. Ця мова йшла з ним ще з липня місяця, і це може підтвердити Яна. Да, Андрій я це розказував. В июле місяці у Андрія состоялся разговор в кабінеті з Каменішом, і там присутствовал замначальника управління Хмельницької області Буйчук. І вони склоняли Андрія по поводу именно этих наркотиков. Ему просто ему дали время на раздумие. По поводу отказался, да, отказался, потому что у меня муж был спортсменом. И он очень негативно относился к таким действиям. А вы кажете, час на роздумы, это от до жовтня місяця, чи що? Ну, получается, да. В нас є ще одне інтерв'ю, дійсно, там, де підтверджуються ваші слова, Яно. Давайте послухаємо. В любом СІЗО є люди, які залежні від наркотиків. Возможно, речь шла не о продаже наркотиков именно в СИЗО. Нужно было наладить транзит. Для того, чтобы наркотик попал, например, в лагерь, проще его делать это через СИЗО. СИЗО – это половина свободы. Потому что туда приезжают люди. Люди из СИЗО уезжают на КПЗ, в районы ездят на этапы, на лагеря. Передать легче. Андрей был против наркотиков. Всей душой, всем своим естеством. Если бы речь шла только о траве, да, которая, ну, в принципе, особым наркотиком не является, то вряд ли был бы конфликт. То есть речь шла о чем-то серьезном. Трава не приносит столько денег, сколько приносят другие наркотики. У таємної кімнати. Я хочу запитати, ви знаєте цю інформацію? Я знаю те, що Андрій вообще наркотики, він проти наркотиків був. Його змушували продавати ці наркотики? Ви знаєте про це, що його змушували? Ні, цього я не знаю. Що його змушували продавати. А чоловіка, який щойно давав інтерв'ю, ви знаєте його? Так, знаю. Йому можна вірити, його словам? Да. Я розумію і бачу, що Андрій, можливо, не вживав наркотики. Я, з ваших слів, я вам вірю, можливо, так? Але вживати наркотики і контролювати їх рух – це трошки інша річ. Я вам скажу таку річ. В той самий момент, коли Андрій, смотрящий за слідчим ізолятором, відмовився від того, щоб потрапляли наркотики в Хмельницький слідчий ізолятор, в той самий момент він би припинив бути смотрящим. Тому що це одна із основних функцій смотрящого – сприяти потраплянню заборонених предметів. Ілі не потраплянню. І я хочу звернути увагу, що це з розмови. Була пропозиція керівництва СІЗО. Знаєте, керівництво СІЗО, повірте мені, що я трохи розумію, про що говорю, йому набагато простіше заробляти на інших речах. Тому що навіть якщо кожному з 500 засуджених поставляти по одному косяку трави, який коштує там 50 гривень, і з цих 50 гривень там начальник СІЗО буде мати 5, то він буде отримувати аж там 2,5 тисячі гривень, ходячи під криміналом. Він більше заробить на інших питаннях. Тому оця версія, я її дуже часто слухаю і дуже часто чую, коли треба скомпрометувати співробітника, будь-якого, не обов'язково начальника. Він мені приносив наркотики, іди докажи. Справа в тому, що в блатному світі, да, обманути міліціонера – це, ну,
це не западло, вибачте. Це, ну, це загально прийнята норма. Тому оця версія, я розумію, чому вона виникла. Я розумію. Справа в тому, що обставини смерті Андрія, вони дійсно нехороші обставини. І дійсно була підозра у родичів і у інших там його друзів про те, що щось приховане. Ну, зараз ми вже, я так розумію, вже ближче до розуміння ситуації, що відбулось. Не може, запам'ятайте, не може смотрящий протидіяти поставці наркотиків. Це правда, Володимир Шаповалов? Ну, он или же должен запрещать, но опять-таки же он и контролирует, чтобы они не попали, или же разрешать, опять-таки же через него тоже он опять-таки же контролирует. Он для этого поставлен. Если он отказывается от своих функций, то, естественно, он и убирается с того места. Яна хоче додати щось або заперечити. Я хочу просто сказати о том, що співробітники СІЗО самі заносять туди наркотики, телефони і всьому подобне. Скажіть тоді, будь ласка, окей, співробітники СІЗО заносять загальновідомий факт, добре, ми його прийняли тут. Тоді скажіть запитання, до чого тоді Андрій? Він я вам скажу, до чого. Цього. Як тільки, якщо нормально смотрящий організував свій статус, то як тільки в камеру кудись хтось заніс якийсь там кусочок наркотичного засобу, повинні що зробити? Повідомити про це смотрящого і частину віддати куди? На общачок. Наркотик на общак ніколи не давався. Я ж говорю, наркотик – це гадське. Ні, ну, ти розумієш, на самом деле не всі так думають, як ти і я, да, там, і так далі. Це тема не для общака так званого. Це вирішується якось інакше. Також не погоджують, частково в общак заходило, тому що іноді привозили різних екземплярів в СІЗО, в яких там була ломка, ще щось, і з ними щось необхідно було робити. Тому що в камері той, хто знаходиться і поруч ламає людину, вона реально помирає, необхідно допомогти. Якраз от тоді такий общак спрацьовував. Ні один чоловік знає о якомусь компроматі. Що це за компромат? Взагалі, якщо у тебе є компромат, ты серьезный человек, смотрящий, и у тебя есть компромат, и об этом уже знают 10 человек, это бред какой-то. Мало я того. Вообще не могу понять, что это за разговоры. Версія з компроматом, можливо, могла бути запущена спеціально Андрієм для того, щоб набути собі якогось страху перед начальником колонії. Він там, ой, у нього є компромат. Компромат може бути який завгодно. Все, що завгодно. Наприклад, бере хабар у когось там. Наприклад, домовляється телефонний запис, записаний з начальником установи, домовляється з організацією там незаконного побачення. Наприклад, там бере, там випускає достроково людину, яку там не можна випускати. Все, що завгодно. Задокументоване робота. Але зрозумійте, Володя правильно каже, людина такого статусу, він же ж не дурачок перший раз за гратами. Він знає, чим це загрожує. Так, і тут питання. Ви вірите в те, що це зробили правоохоронці? Я маю на увазі, вбили Андрія. Ну і ви, Юля. Я вірю. Я вірю в те, що вони причетні до вбивства, але мотив зовсім інший. Ви знаєте, Максиме, от щоб говорити про компромат, щоб говорити про мотив, от давайте задамо Яні, чи можливо вам, як батьку Яни, одне просте питання. А де ж вбили його? Якщо його вбили на вулиці, це одне питання. А мені здається, що його вбили в камері. От з того, що він розповів, ні, мені здається, що вбили в камері. Тому що їх залишили двох. Що встановив огляд місця події? Огляд встановив зовсім інше. Є люди, з камерами, просто їх ще ніхто не допрашував, потім їх запугали. О тому, що це случилось все на бані. Андрія повели на баню. На бані його вбили, а потім перетащили його просто вдвоє. А кров знайшли? На бані. Может, знаю. Это было в боксе, как там внизу, нет, где-то в подвале? Там все слышишь. Яночка, оглядом місця подій, зафіксовано, яке місце вбивства? Досмотровая комната, где вывозят заключенных на этап. Но, там поймите, знайшли його кров? Та дело не та даже нашли ні один за ні є, один є справа в цьому. Не, вибачте, після такого побиття там буде значна кількість, ну, крові. Його кров знайшли? Нашли, по-моєму, там кров. Но... Яку? Значну чи малу кількість? Я не знаю. Вони не розказують всього, розумієте? Давайте це питання поставимо нашому гостю з таємної кімнати. Можливо, він знає. Скажіть, ви знаєте місце, де вбили Андрія? Я не можу знати місце, де його вбили. Тому що його вивели. Ну, з камери вивели і все, я більше його не бачив, не знаю.
У вас есть свои предположения, почему у него мог вот так вот внезапно возникнуть конфликт с этими людьми? Если вы про компромат вы не знаете, и про наркотики вроде тоже. Ваши личные предположения. Просто я не говорю, что это истина, как бы, или именно так и было. Ну, моя версия тільки за якийсь компромат. Ну, який компромат? Я просто цього компромата не знаю. Він мені говорив, що компромат, ну, який, він не уточняв. Так, я вам дякую. Яно, у вас є версія того, що сталося? За що вбили і хто вашого чоловіка? За наркотики. За наркотики хто? Да. У правах Хмельницької області. Просто я знаю, це 100%. Я знаю, що у нього щось було. Було це 100%. Просто так чоловіка не вбивають. Просто так, так зверски. Если бы вы хотели вывезти, я бы вывезли. Затравили бы газом, скрутили и вывезли. Нам вдалося з'ясувати, що за 4 місяці до смерті Андрія начальник СІЗО пропонував йому відсотки за участь у розповсюдженні наркотиків серед ув'язнених. І Андрій відмовився. Можливо, саме це стало причиною його вбивства. Принаймні, саме так вважають його співкамерник, а також його дружина. Але яку цікаву інформацію щодо рис характеру Андрія дізналася наша журналіст? І на яку нову версію це нас наштовхнуло? Вся територія СІЗО в спецназі. Голова замотана скотчем, в мішку я не бачу, хто йому не забрав. По всім законам вони повинні були. Повинні були. Як побачили мусоров рогатих. Не може такого бути, що є кипіш на хаті смотрящего, і всі сидять тихонечко. Аню. Ну, обов'язково треба було перевірити, чи версію, можливо, його вбили самі ж ув'язнені. Андрій був достатньо принциповим, він був впертим, дуже правильним. І, можливо, якісь його вчинки чи правила не подобалися ув'язненим. Важливий момент, що, можливо, були люди, які хотіли сісти на його місце. Ну, хотіли стати смотрящими, наприклад. І це все я перевірила. І в розмові з хлопцем, який у нас є на відео, я запитала, щось сталося дивне відбуватися, і зник Андрій. Він же смотрящий, чого ув'язнені не почали за нього боротися. І що він нам сказав, ми можемо подивитися зараз. Давайте. Він був, але не такий, як хотілося б. Стояло два автобуси в масках. Это уже со свободы сказали люди, что ребята, будьте осторожны, потому что просто пострадают. Мы поднимаем шум, они открывают броню и начинают бить вот эти ребята в масках. Якобы есть основания для введения войск. Ну, потом уже любому поверят, потому что вы знаете наши отношения, ну, отношения наших людей к осужденным. Все же как считают, что здесь такие убийцы и подонки. У них там даже есть какой-то процент потерь, расход. Там 3% или 1,5%. Расход – это мертвые люди. Если маски влетают в СИЗО, или в зону, есть какой-то процент, который они могут, ну, нечаянно убить. Мені цікаво, Сергій, до вас про цей розход, ну, і про 3%. Знаєте, будь-яке застосування якихось спецзасобів, сил, фізичної сили, в будь-якому випадку, якщо це введення войск, як він сказав, то будуть знати про це правозахисні організації і прокуратура. Його не вбити хотіли, його вивезти хотіли. Спеціально отримали наряд на 47-му колонію Львівської області, щоб його відвезти. Оттуда організували етапування, поміч, знаєте, для того, щоб вбили, нагнали пів Хмельницької області свідків, да? Отака версія. Його хотіли звезти туди. А от чого хотіли звезти? Тому що, знаєте, питай, кому вигідно. А вигідно – це тій людині, яка стала смотрящим після нього. Андрій, можливо, перестав бути вигідним. Можливо, він не хотів впливати на якісь процеси, або конфлікт, або щось ще. Я не знаю, що там відбувалося. Аню, а могла адміністрація руками засуджених це зробити? Звісно, могла. Ну, теоретично вони могли це зробити, але в будь-якому разі адміністрація повинна це знати. А зараз увага на екран, давайте подивимося іще одну версію цього загадкового вбивства і обговоримо її. Thank you.
Андрій щовечора тренувався у спортзалі. Та цього дня на нього там чекала засідка. Ув'язнені планували цю брудну справу давно. Керівництво СІЗО було в курсі усього. Всі вони прагнули лише одного – жорстокої помсти Андрію за його принциповість. Декілька влучних ударів, і серце Андрія перестало битися. Залишилося лише прибрати сліди, і справу зроблено. Усі знали, покарання за вбивство не буде. Ярослава, ви так емоційно реагували якраз на цю версію, що не могло бути такого, щоб Максиме, керівництво СІЗО руками ув'язнених зробило ні. Ось таку справу. Керівництво чому? СІЗО руками ув'язнених може зробити що завгодно. Ми бачили брифінг, да? Ми бачили інтерв'ю і коментарі саме керівника даної адміністрації СІЗО, який говорить чітко ясно про те, що до вбивства причетні саме люди, які працюють в СІЗО. Люди, які являються частиною системи. Вибачте, але жодна система своїх людей ніколи не списує, не здає за просто так. Це перша позиція. Друга позиція. За можливості, навіть найменшої, щоб можна було тіло Андрія запихнути під будь-яку розбірку там внутрішньокамерну в СІЗО, вони б його б запихнули. Вони б не залишили його, що це нібито при спробі там втечі і так далі. А в тому випадку, якщо б це, вибачте, ув'язнені, зробили б таку розправу, то комусь із ув'язнених би просто добавили б срок, а ще в умовах СІЗО дійсно провели б вірне розслідування, що цей би срок не, ну, не так би сильно вплинув на той, який у людини був. І все. Адміністрація СІЗО так і намагалася зробити. І в інтерв'ю, яке ми почули, хлопець більш розширено, я розкажу, що сказав. Він так і сказав, що вони хотіли зробити бунт, але потім їм сказали, що нічого не робіть, того, що повністю вся територія СІЗО в спецназі. Прежде чем делать этот бунт, они уже знают, что будет заходить тот спецназ. И их не напугаешь то, что он там и стоит. У кого они спросят разрешение на это? Администрация СИЗО хотела сделать Андрея защитником бунта. Что как будто он этот бунт сделал, и из-за этого его так убили. А он бы в любом случае нес ответственность за этот бунт. Ну, конечно. Он смотрящий. Не надо было никого делать, он бы и так им был. По всем законам они должны были сделать, но они застали только из-за того, потому как увидели мусоров. Не, Володя, я думаю, что здесь совсем не так было. Дело не в том, что испугались. Дело в том, что... Послушайте. Проблема вся в том, что вот эти вот массовые действия бунта, да, они либо возникают спонтанно сразу, как спичка, да, но там этого не было, либо заключенные советуются. Их погасили этот порыв поднять этот бунт. Кто погасил? Я думаю, что не менее авторитетный человек, чем Андрей. Дело не в том, что там кто-то метил на его место. Им просто духу не хватило, вот и все. Давайте тільки одне запитання хочу поставити таємній кімнаті. Скажіть, будь ласка, чи мав бути бунт? І хто його загасив? Ви знаєте? Хотіли робити бунт, але так, як вже сказали, що стояли люди в масках. Коли повинен був бунт? В той вечір, як зник Андрій? На другий день хотіли робити бунт. Ну, а на другий день причина яка? Ну, так тоді це взагалі вже жодну версію не підтверджує стосовно вбивства його в камерах. Ну, а не його вже вбили, а потім на другий день. Ну, так правильно, по суду більше, головне проговорити. А чому не спитати ту людину, яка його вела? Так скажіть, хто його забрав? Тернопільський Руслан. Працівник це прапорщик? СІЗО. Да, працівник СІЗО. Це прапорщик. Так же само до мене заходив. Він його вивів, потім хвилин через 15 він був опять же в камері, тому що коли двері відкрились, я підійшов до дверей, це тернопільський Руслан, він ховався, щоб я його не бачив. Потім залетіли люди в масках. Коли я знімав цей мішок з голови в себе, я побачив цього тернопільського, що він не тримав за руку. Він був без маски.
От дякуємо, що ви назвали цю людину, і в цієї людини вже після цього ефіру обов'язково спитають. Чекайте, що це для вас означає? То, що є з кого спитати. Максиме, це означає той факт, що на сьогоднішній день у нас є очевидець, який сидить у нас в таємній кімнаті, який останнім бачив Андрія живим, і він бачив його в супроводі конкретного співробітника. Це про що говорить? Це говорить про те, що слідству на сьогоднішній день можливо встановити цілком той ланцюг, хто кого куди вів і хто кому передавав. Конечно, тому з'явилась от у нас перша дієва особа з боку адміністрації даної СІЗО, це тернопільський Руслан, якому самому першому потрібно задавати запитання стосовно того, чому забрав, по якій вказівці, куди вів, в який кабінет завів, де останній раз бачив, кому передав, що після того робив і так далі. І в тому числі задавають запитання стосовно того, чому була побита дана особа. Показів лише однієї особи? Достатньо, тому достатньо? Що дана особа в випадку розслідування вбивства є очевидцем. Слідователь говорить, я його спрашиваю, ви допрашували цього Руслана? Тоді до начальника, де воно ділось далі? А он, я говорю, ну що він говорить, куди він повел Андрія? Він говорить, я не знаю куди. Я говорю, як це не знаю? Це що за безпредел? Дивіться, можна я скажу, пожалуйста? Я бачу. Андрій говорив, я чув, як він говорив з Яною по телефону. Відкриваються двері, відкрив продольні двері. Цей прапорщик тернопільський Руслан, він стояв на продолі. Того, що двері були відкриті, я його бачив. Він сказав, Андрій, тебе начальник визиває на розговор. Андрій все время говорив по телефону. Телефон він мені, лишив мені. І пішов до начальника на розговор в місті з тернопільським Русланом. Скажіть, будь ласка, а куди дівся телефон? Телефон мене забрали працівники СІЗО, коли мене почали бити в камері, і вони... І, а хто забрав? Можете сказати? Ну, я не можу сказати, хто забрав, тому що там було чоловіка три в масках, і це був без маски, і двоє було без масок. Тобто люди... І в мене були, ну, голова замотана скотчем, в мішку я не бачив, хто мене забрав. Угу. А той, що я без маски, це був хто? Тернопільський Руслан і Мудрецький Вась. Вони, коли мене почали бити, я, ну, звісно, я налякався, я почав сопротивлятися, хотів кричати, щоб хтось почув, може. Ну от, коли били, то слышали, вся тюрма об этом знала, когда мне еще звонили. А когда Андрея били, ни один, нигде на корпусе даже шороха не было. Правильно. Мы если вот все бы время говорим о том, что его баном вывели, как они говорят, и закрыли там, где били, чтобы не было слышно. Это только баня. Зараз мы послушаем висновки наших экспертов, их версии. Володь, давайте как раз с вас и начнем. Как все відбулося? Вы первый. Я не могу конкретно сейчас, на данный момент, сказать конкретную свою линию. То, что я знаю, что там та тюрьма какая-то не такая, неправильная. И то, что взяли нормального там, да... Арестанта порядка. Да, арестанта, и его забили, то это с них надо там по-любому спрашивать, однозначно. А конкретную не могу сказать. И Юля, вы сказали, что вы можете все рассказать. Как все было, для чего, ну, для меня, как для следователя, да, бывших не бывает, картина очевидна. То есть мотив, в принципе, подтверждается вот тем, что вот последнее Володя сказал. Не может такого быть, что есть кипиш на хате смотрящего, и все сидят тихонечко, да, и не поднимают ни бунт, никто не удивляется этому. Скорее всего, действительно был заказ спровоцированный тем, кому это было выгодно, то есть это следующие смотрящие, возможно, или там более авторитетные люди, которые хотели занять это место. Но, опять-таки, не обошлось без сговора с администрацией в любом случае. То есть его, скорее всего, действительно хотели этапировать обманом. Его выманили с камеры для того, чтобы не было шума, кипиша там и так далее. Он вышел, его завели в место, где не слышно криков, шума, где... с ним, возможно, провели какую-то беседу. И силовым методом хотели, собственно говоря, его этапировать. Плюс еще в официальной версии сотрудника пенитенциарной службы и данного учреждения, я так поняла, были нанесены телесные повреждения кому-то из сотрудников. Этот факт должен быть где-то зафиксирован. Кем бы ни был человек, это никому не дает разрешения морального, неморального и в рамках законодательства в первую очередь применять физическую силу и специальные средства с такой силой, чтобы нанести такие увечья. Осужденный он, наркоман, неважно, никто не имеет права отбирать у человека жизнь. Сергей, вы погоджуетесь с Юлией? Я на 99% погоджуюсь цією версією, тому що обставини, які сьогодні були тут встановлені, вони говорять про те, що було необхідно керівництву установи
і не тільки установа, а й управління. Необхідно було, щоб Андрій покинув територію Хмельницького слідчого ізолятору. Які причини? Інший смотрящий, який там претендував на ці місця, там, якісь домовленості із злочинним світом. Ну, це можливо встановити, але для цього повинно бути бажання розслідуючого органу, прокуратури. Його намагались вивезти. Правильно Юлія Валеріївна підмітила, що постраждали співробітники управління. За інформацією, яка є в мене, це серйозні пошкодження, це перелами. Тобто, я так розумію, що розуміючи обман, яким Андрія вивели, він, маючи, як ми тут чули, принциповий характер, він обурився цим виводом, так? Його обманули. Це також не входило до його інтересів покидати цю установу. Для нього цей світ був комфортним. Я розумію так, що ці характер оцих побоїв, я не знаю, можливо, експерти або психологи більше підтвердять цю версію, він носить характер, уже знаєте, неконтрольованого побиття. А це неконтрольоване побиття могло бути тільки у відповідь на якісь дії самого Андрія. Навіть якщо є якась протидія засудженого, навіть якщо є якась непокора, необхідно, можна застосувати спецзасоби, але які не перевищують необхідної міри. І одразу припинити їх застосування після того, як ця непокора припинена. Наручники вдягли на нього, все, він не може наносити удари. Я не великий експерт, але я бачу, що наручники, знаєте, якби били його в наручниках зразу, то не просто були б синяки, а були б якісь подряпини від цих браслетів металевих і так далі. А там просто полоса. Це було затиснуто дуже сильно. При яких обставинах це відбувалось, ну, важко сказати. Але цей злочин, який скоєно відносно нього, так, він неоднозначна людина. Але навіть така людина має право на справедливе відношення до себе. Тому що в іншому випадку ті співробітники стали точно такими, як він. А ви можете якось вплинути на об'єктивність розслідування, Сергію? Ну, як вам сказати? Ну, якби я керував пенітенціарну службу, то, звичайно, перевірка службова проводилась би не так, як вона проводиться. Вплинути на об'єктивність я можу дати якісь поради слідчим, які фахові поради, які могли б спрямувати напрям розслідування в правильне русло. Так я можу вплинути. Ярослав Куц, адвокат програми «Глядач як свідок». Що нам робити з оприлюдненими тут сьогодні фактами по цій справі? І що, власне, робити Яні? Необхідно розпочинати з того, як його назвали, продольного співробітника СІЗО, який вивів дану особу. І необхідно розпочинати з тих осіб, які доставили труп. І тоді з цих двох точок можливо дійти до тої точки, де ж саме було забито вашого чоловіка і хто саме приймав участь у цьому забитті. Ми зробили саме головне, і наші журналісти зробили саме головне. Вони наштовхнули на версії мотивів, на версії того, що могло відбуватися і кому могло бути це вигідно. Ви розповіли про те, і, зокрема, навіть той свідок, який знаходиться в таємній кімнаті, розповіли про саме головне. Хто був крайнім, хто бачив. Ви крайніми чули, а він крайнім бачив Андрія. Тому з цих осіб необхідно й починати. У нас на сьогоднішній день просто відбулася реально страшенна трагедія. В вашій сім'ї це реально страшенна трагедія, тому що ви втратили свого чоловіка, а ваш син втратив свого батька. І це є біда, яка є неповоротною. Єдине, що можна добитись, це дійсно можна добити справедливості і дійсно наказати винних. Дякую, Ярославе. Отже, сьогодні ми намагалися розібратися в загадковій смерті Андрія Данилюка у Хмельницькому СІЗО. Його дружина уже понад 2 місяці намагається знайти винних у смерті свого чоловіка і домогтися для них покарання. Правоохоронці поводяться підозріло. Спочатку вони висунули одну офіційну версію, потім іншу. Обидві версії не витримують критики і нелогічні. Експерти програми впевнені, що це точно було вбивство. І у цьому злочині однозначно замішані співробітники СІЗО. Ми сподіваємося, що розслідування, яке ми щойно провели у цій студії, допоможе знайти справжнього убивцю і покарати його. А ми будемо слідкувати за ходом цього розслідування. Це була програма «Глядач як свідок». Побачимось.